Вітаю наших захисників і захисниць зі святом! Нехай День захисника та захисниць буде наповнений яскравими успіхами і радісними моментами. Бажаю вам козацького здоров'я, родинного благополуччя, гараздів. Нехай реалізовуються усі ваші плани та мрії. Сьогодні Україна святкує славне свято. Це свято чоловіче, це свято твоє, брате. Це свято тих, хто ладен в будь-яку хвилину, родину і рідну Україну захищати. Хай мир панує завжди і спокій навкруги. Що тобі, мій брате, хай буде до снаги. Хай множиться здобутки, життя хай підзвітає. Спокрова Божа матір тебе хай огортає. День захисників та захисниць України – особливе свято для нас. Особливо зараз, коли ми вимушені виборювати свою незалежність, боротися за свою свободу. Ми хочемо привітати усіх, хто боронить нашу державу за свято, і подякувати їм за те, що вони захищають нас. Все буде Україна! Дорогі наші захисники і захисниці, я бажаю вам всього лиш найкращого. Наснаги, терпіння, все буде добре, все буде Україна, ми переможемо. Слава Україні! Воїне, лицарю славний, зброю тримаєш в руках, щоб на нашу країну державу злий не зазіхав враг. Будь мужній і достойний, ти слави своїх батьків. Відважний, український воїне, нащадку славних козаків. Зі святом вас, захисники та захисниці України! Нехай ваші сила та мужність завжди живляться любов'ю та підтримкою ваших близьких та рідних. І нехай вам буде завжди кого захищати, але не буде від кого. День захисника та захисниць України бажає вам міцних сил і незламної віри, бравих ідей і успіху, впевнених планів і мирного неба над головою, незгасного оптимізму і неухильного виконання всіх поставлених завдань. Вітаю вас, наші захисники та захисниці України! Бажаю вам міцного здоров'я, сили духу, незламної віри та впевненості в кожній дії.